На Гаваях лава з вулкана Кілауеа дісталася Тихого океану. За останні 3 роки таке сталося вперше. Потік здолав шлях 6,5 кілометрів. У воді розпечена лава застигає, збільшуючи площу острова. Кілауеа – один з найбільших активних вулканів на Землі. Він почав вивергатися ще 1983 року. На це диво природи приїжджають подивитися великі юрби туристів. Олена Рябічева, новини на Першому.